Вітаю! Сьогодні 28 грудня і у випуску новин ви дізнаєтесь про те, чи підвищать вартість проїзду у Рівному, як виглядає новий поліцейський відділок, коли розпочнуть вакцинувати українців проти коронавірусу та багато іншого. У світі активно триває кампанія вакцинування проти COVID-19. Вона починається на фоні поширення нового штаму коронавірусу. Його зафіксували вже у кількох країнах ЄС, Канаді та Японії. Це розповсюдження почалося з Великої Британії. В Україні вакцинування планують розпочати з 2021 року. Воно буде добровільним та першочергово щеплюватимуть лікарів, які безпосередньо працюють із ковідними хворими. Далі пряма мова. Вакцинація буде проводитися виключно добровільно, буде проводитися у 5 етапів. Стартує вакцинація у січні місяці 2021 року, проте можливі деякі зсуви, незначні зсуви в термінах. Це в залежності від того, як ми зможемо вчасно отримати вакцину. В нашій державі існує понад 11 тисяч пунктів, де будуть проводитися вакцинація пацієнтів з COVID-19. Крім того, будуть створюватися тимчасові пункти проведення вакцинації, як в інших країнах, а також мобільні бригади, які зможуть проводити цю вакцинацію. Орієнтовно планується провакцинувати близько 50% населення нашої держави. А маючи таку кількість колективного системного імунітету, захворювання вже не може бути таким грізним і масових. Виключимо тоді масові поступлення до стаціонарних закладів і тому зможемо вчасно якісно надати медичну допомогу. Минулої доби на Рівненщині зафіксували 37 випадків захворювання на коронавірус. Це незвично низький показник для області. В управлінні охорони здоров'я зазначають, це пов'язано із тим, що значно зменшилась кількість тестувань, але не через зменшення мобільних бригад або кількості пунктів забору матеріалу, а через загальну тенденцію зменшення хворих. Разом з тим в області готові при потребі розгорнути ще понад 500 додаткових ліжок для ковідних хворих. Також, не дивлячись на такі показники, міністр охорони здоров'я Максим Степанов на щоденному брифінгу заявив, що скасовувати локдаун не будуть, адже після новорічно-різдвяних свят ці показники можуть зрости. 1676 ліжок є, які задіяні під ковід. Перспективна кількість ліжок, які ми маємо по завданню МОЗа додати в області для того, щоб по можливості в майбутньому, в січні і лютому місяці, по прогнозах епідеміолога, отримати ситуацію і регулювати її, і контролювати, нам ще треба ввести додатково 578 ліжок. Сьогодні, якщо взяти статистику, зайнято хворими від той кількості ліжок, це 644 ліжка, це є 38,42% від ліжок, які у нас сьогодні розгорнуті. Загальна кількість станом на сьогодні ліжок підведених з киснях складає 1293, що становить 77,1%. Поліцейські Острощини відтепер нестимуть службу в оновленому сучасному приміщенні. Як облаштований новий відділок та що знаходиться на 1200 квадратних метрах, дивіться у сюжеті наших журналістів. Поліцейські – не професія, а спосіб життя. Так на відкритті нового відділку в Острозі зазначив заступник голови Нацполіції України Олексій Руденко. Адже, за його словами, більшу частину життя правоохоронці перебувають саме на службі, тому логічно, що умови роботи повинні бути відповідними. Працівник поліції, він живе на роботі. І про нього бит, про службу треба, щоб керівництво дбало. І коли людина працює по 12, 16, 18 годин, ті слідчі, ті працівники карного розшуку, то повинні бути якісь гарні умови. Триповерхове приміщення відділку будувалось не один рік, та все ж нарешті у будівлі у 1200 квадратних метрів розпочнуть роботу близько 70 поліцейських. В оновленому відділку передбачені спеціальні кімнати для затриманих і проведення слідчих дій. Така модернізація має допомогти покращити якість послуг. Є сучасні кімнати для затриманих, сучасні кімнати для проведення слідчих дій, які відповідають всім європейським нормам. Все ведеться під відеозапис. Є кімната для діточок, є також вільний доступ, тобто open space, так називаємо, відділ, де можуть громадяни спокійно пересуватися. Острозький відділок поліції вже став прикладом для інших областей, як потрібно модернізовувати умови праці правоохоронців. Він став першим і далі продовжуватимуть роботу в цьому напрямку, говорить голова Рівненської ОДА Віталій Коваль. Це продовження реформи. Ми бачимо в цьому році успішний старт реформи поліцейських офіцерів громади.
Сьогодні ми відкриваємо надсучасний комплекс для поліції. Це чергова перемога на Рівненщині. Ті люди, які йдуть за покликанням працювати і захищати, оберігати наш спокій, вони заслуговують на найкращу умову праці. Тому для нас важливо використати всі можливості і поліпшити їхню умову праці. Також голова ОДА відзначив, що Рівненщина є лідером по забезпеченню працівників поліції житлом. Хороші результати дає програма пільгового кредитування для співробітників як МВС, так і ДСНС. Ми маємо одні з кращих показників. Програма далі діє, тому звертаюся до всіх, щоб йшли, подавали заявки і отримували умови. У 2021 році модернізацію поліцейських відділів продовжать, розпочнуть із 4 кущових – Рівненського районного управління, Варацького, Дубенського та Сарненського відділів поліції. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. Чи підвищаться тарифи на проїзд на Рівненщині? Перевізники просять вже з початку наступного року підвищити вартість проїзду. Тож чому було піднято це питання та на яких маршрутах зростання відбудеться вже з 8 січня, розкажуть наші журналісти. Зменшили кількість рейсів на маршрутах та хочуть підняти вартість проїзду. Перевізники Рівненщини просять підтримки у вигляді підвищення тарифів. Такі прохання обумовлюють зниженням пасажирообігу, особливо в час пік, оскільки в громадському транспорті дозволені лише сидячі місця. Чинники тут абсолютно реальні. Це, по-перше, з 1 січня піднімається мінімальна заробітна плата на 20%. Відповідно, піднімається податкове навантаження на перевізника. З іншого боку, карантин продовжено і перевізники обмежені лише сидячими місцями по перевезенню пасажирів. Це також впливає на вартість проїзду. Проте цілком можливим є зростання вартості проїзду в Здолбунівському напрямку, говорить голова громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук. З 8 січня підніметься проїзд в Здолбунівському напрямку. Якщо на Здолбунів було 15 гривень, буде 19. А Квасильйов було 8, стане 10. Підйом відбувається в межах 1 гривні за кілометр. Тобто, по суті, на сьогоднішній день по області у нас діє тариф не вище 1 гривні. І перевізники просто їздили по цим маршрутам дешевше. З 8 числа вони піднімають це до 1 гривні. В телефонній розмові начальник обласного управління інфраструктури та промисловості Федір Мосюра розповів, що поки офіційних звернень про підвищення тарифів від перевізників не надходило. Тому наразі ніяких змін не планують як на внутрішньообласних, так і на міських рейсах. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин. Коли новорічні свята вже близько, кількість охочих придбати феєрверки та петарди стрімко зростає. Проте нерідко покупці не знають правил поведінки із небезпечними приладами. Тож у Рівному пояснили, які види піротехніки існують, з якого віку дозволена їх купівля та як не нашкодити власному здоров'ю. Більше про це дивіться далі. Зазвичай саме з наближенням новорічних свят кількість бажаючих придбати піротехнічні прилади збільшується. Проте нерідко покупці не знають, як правильно користуватись ними. Олександр Сачук добре знається на видах петард. Пояснює, що піротехніка поділяється на декілька класів. Вся піротехніка вона як поділяється на 4 класи. Це піротехніка, яку можна застосовувати будь-кому з людей, в залежності від віку. Поділяється на класи. Якщо, наприклад, взяти бенгальські вогні, це є перший клас, оскільки робиться етикетка, вона має відповідати вимогам стандартів. Тому тут вказуються всі необхідні, це необхідна інформація, як її використовувати, що з нею робити, як потім, куди її дівати після використання. Залежно від класу виробу змінюються і обмеження щодо вікових категорій. Перший клас піротехніки дозволено продавати особам старше 12 років, другий – з 16, а третій – з моменту настання повноліття. Є ще четвертий клас, проти такі феєрверки дозволено використовувати лише професіоналам. Трискучі кульки, метелики, там, кольоровий дим. Вже що римські свічки далі йдуть. Римські свічки, петарди, це те, що бахкає, те, що вилітає, трошки це вже другий клас. Деякі петарди, які потужні раніше користувалися, в Китаї вироблялись, то це вже третій клас. Тобто і салютні установки, всі, що роблять ефект небі, вистрілюють і розриваються
ефектами. Це вже все третій клас. Фахівець прес-служби ГУА ДСНС Олеся Осипчук каже, аби фейерверки принесли радість, а не шкоду, необхідно дотримуватись простих правил. Щоб уникнути небезпечних ситуацій і не зіпсувати собі свято, нагадуємо прості правила безпеки при поводженні з піротехнікою. Не можна носити піротехнічні вироби в кишенях. Розташовуйте піротехніку далеко від нагрівальних приладів. Не можна розбирати піротехнічні вироби та піддавати їх механічним впливам. Після підпалу піротехнічних виробів потрібно відійти на безпечну відстань. Не допускайте відкритого вогню в приміщенні, де зберігається піротехніка. Не можна спалювати піротехніку в багатті. Будь-яку піротехніку треба запалювати на відстані витягнутої руки. Купуючи піротехнічні прилади, необхідно пильно перевіряти, чи сертифікований виріб та чи не пошкоджена упаковка. А перед використанням обов'язково прочитайте інструкцію. Треба прочитати інструкцію, розмістити так, як вказано в інструкції, зробити необхідні маніпуляції, щоб вона була зафіксована, і тоді підпалити гніт і відійти на безпечну відстань, як правило, третій клас – це 15 метрів, і спостерігати за цими фейерверками. Дар'я Солодовник, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Луцьку кілька десятитовців, сільських старост і представників фермерських господарств зібралися під стінами Держгеокадастру, щоб не дати останньому провернути земельну аферу. Люди довідалися, що чиновники тихцем хочуть виділити землі сільгосппризначення жителям інших областей. Йдеться про 400 гектарів. В той час, як для місцевих учасників бойових дій чорнозему немає. Без хлібосольної ризикують залишитися і волинські аграрії. Позаяк на їхні наділи теж, виявляється, хтось кинув око. Аграрне питання вкотре розвело по барикадах чиновників та простих українців. Корупційну складову люди побачили у бажанні обласних земельників на швидку руч присвоїти кадастрові номери ділянкам площею 2 гектари та передати їх у власність невідомим персонам. Привозять пачками по 200 заяв для цивільних людей з Київської області, привозять для ведення особистого селянського господарства на підставних осіб і забирають землі. Представники Асоціації фермерів Волині таким нахабством обурені. Кажуть, свого часу, аби чесно працювати і сплачувати податки, чекали оформлення землі від чиновників по 5 років. А тут завидний турборежим. Усе закрутилося протягом цих вихідних. Мова про 160 наділів в Горохівському районі. Для цих людей виділяється земля, яка є в постійному користуванні фермерських господарств, яка є під городами, яка є за межами населених пунктів, але ще не передана громадам, і насправді територіальні громади, цього не свідомлячи, не знаючи цієї інформації, зараз залишаються без земельного клину. І попри те, що нещодавно обласний Держгеокадастр та фермери краю підписали меморандум спільних дій, щоби сторони могли працювати прозоро. Та, схоже, новий очільник відомства пан Боярчук про це забув. Прийшли для того, щоб сказати свою думку і показати голові геокадастру Волинської області, що робиться неправильно. Ми сьогодні от подивилися заяви, які написані, 167 заяв, вони навіть написані однією рукою. І навіть підписи не співпадають з копіями паспортів. То він того не бачив. Якби ми сьогодні тут не були і не організувалися всі люди зі всіх районів Асоціації фермерів, і ми сьогодні, повірте, в 9-й годині вже було все роздано і вже тих земельних ділянок не було. Втім, зізнаватися у цьому очільник земельного відомства і не думав. Навпаки, спантеличений такою кількістю присутніх у своєму кабінеті. Вімкнув, як то кажуть, задню. Ніхто нічого по гороху зараз не продав. Я вам кажу так, як воно є. Це все, скоріше за все, маніпуляція, щоб не дати мені працювати. Заяв заходить дуже багато. Черкаська, Київська, Запорізька області. Людина люба має право написати і прислати кур'єром. Вона присилає кур'єром, ми ставимо підпис, ми не маємо права викинути заяву. Але слова чиновника присутні на віру не взяли. Попередили земельника, що агромахінації на Волині не пройдуть. Чому 167 наказів і в терміновому порядку робляться викопіювання? Серед ночі. Чому? В чому? Це ж не є проблема. Ми візьмемо комп'ютер, розрахуємо, подивимося, в якій годині розраховувалось, як воно робилось. Я, Володя, вас прошу просто, Аркадійович, не йдіть і не робіть того. Хто вас? Вони приїдуть звідси, вони приїхали і уїдуть. А вам тут жити і людям дивитися в очі. Невигідно землю за межами населених пунктів продавати ще й тому, що податок за неї новий власник заплатить мінімальний. В той час, коли фермер сплачує 12% від оцінки землі, і гроші щороку потрапляють у бюджет ОТГ. А значить, є стабільність, є розвиток. Хотіли би, і воно це було з моєї точки зору, як людина, було правильно, щоб ці землі облдержгеокадастру, які були за межами населених пунктів, передалися все-таки на ОТГ. Ну, всіма речагами, всіма управлінськими і неуправлінськими діями
вони тормозять оцей процес. В той час оця земля роздається нашим новим українцям, так називаємо. Люди певні, якщо справу спустити на гальма, земля опиниться в руках консалтингових фірм. А це значить, продаватиметься десятками гектарів в одні руки. І поява нових латифундистів зі своїми правами у селі не за горами. А цього допустити не можна, стверджують представники аграрної партії. Через що ми сьогодні сюди прийшли? Щоб вони пришвидшили процес інвентаризації земельних ділянок і відповідно передали їх всіх в ОТГ. А на місцях люди розберуться, кому дати. В нас є соціальна сфера, в нас є медики, які не отримали. А ми сьогодні вночі просинаємося, дивимося, а на Держгеокадастрі світяться ділянки, які виділяються там, в Київську область, Черкаську область. Зачекайте, в нас є тут на місці теж люди. Аби закінчити процес земельної вакханалії, пікетувальники написали листи на голову Волинської ОДА, голову обласної ради, продублювали документ і міністру АПК. Також люди залишили за собою право звертатися щодо махінацій із чорноземом до правоохоронних органів. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на сайті телеканалу Сфера ТВ.com.ua. До зустрічі!